Вітаю! Новини файного ранку уже готові і вони до вашої уваги. Сьогодні не буде електрики у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, електропостачання не буде з 11 до 13 години на вулиці Танцорова 10, 21, 43А, 45, 49. Також світла не буде на вулиці Парашчука. Причина – вимкнення проведення ремонтних робіт. Сьогодні у Тернополі призупинять рух транспорту на шляхопроводі через залізничну колію на вулиці Об'їзна Протасевича. Зокрема, з 7 до 8 уже призупинили рух однією смугою. З 8 до 9.30 не буде проїзду через дві смуги. Також через ці смуги не буде проїзду із 13.50 до 14.50. Рух обмежують через демонтаж роздільної смуги на середньому прогоні шляхопроводу, повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Свято «Випускник 2019» розпочнеться у Тернополі о 15.30 із параду, а о 17-й годині його продовжать на центральному стадіоні, розповіла начальник управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Хода буде розпочинатися о 16.00 від Надставної церкви, від озера. Починають шикуватися о 15.30 випускники. І дійство вручення медалей золотих і срібних буде відбуватися на стадіоні. Цього року ми маємо 1239 випускників, з них 132 медалісти. Хочу сказати, що цього року в місті Тернополі є 200 бальників, 5-6 чоловік. Через парад випускників сьогодні із 15.15 до 17 години вулицю Руську та проспект Степана Бандери перекриють для проїзду автотранспорту. Супроводжуватимуть колону прапороносців в національних костюмах та муніципальний духовий колектив оркестра «Волі». З 15 години до 7 ранку 28 червня на Тернопільському ставі чергуватимуть групи рятувальників, розповіла Ольга Похиляк. А з 17 години до 22 у магазинах, крім ресторанів, буде заборонено продавати алкогольні напої, розповіла начальник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. І сьогодні у Збаражі відбудеться урочистий випуск курсантів Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Курсанти у парадній військовій формі пройдуть містом від навчального закладу під супровід військового оркестру 44-ї окремої артилерійської бригади. На площі відбудеться урочиста частина, нагородження, показовий виступ диверсійно-розвідувальної групи, дефіле військового оркестру. Про це повідомив начальник коледжу підполковник Вадим Ластовицький. Це всі новини цього випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.